Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до наших гостей. Сьогодні ми поговоримо про один з основних видів чутливості, який сприяє повноцінному психічному розвитку людини. Ми поговоримо про слух. За допомогою слуху ми сприймаємо звуки, ми сприймаємо мову. Слух є неодмінною умовою повноцінного спілкування з навколишнім світом. Як зберегти гарний слух? Як уникнути проблем зі слухом? Про це й багато іншого вам розповідатимуть, а також відповідатимуть на мої і ваші запитання наші гості. Левчук Світлана В'ячеславівна, педагог з розвитку мовлення, фахівець реабілітації людей з вадами слуху, та РЕПАК Світлана Вікторівна, лікар-отоларинголог Тернопільської міської комунальної лікарні номер 3. Але спершу візитка лікаря. Левчук Світлана В'ячеславівна, педагог з розвитку мовлення, фахівець з підбору та налаштування слухових апаратів Siemens, фахівець з реабілітації людей з вадами слуху, пройшла спеціальну підготовку з аудіології від компанії Siemens у 2012 році. РЕПАК Світлана Вікторівна, лікар-отоларинголог Тернопільської комунальної лікарні номер 3. Фахівець з підбору та налаштування слухових апаратів Siemens. У 2012 році пройшла спеціальне навчання і стажування з аудіології від компанії Siemens. 2012 рік пройшла навчання на курсах отоневрології та аудіології при Львівському державному медичному університеті. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми раді вітати вас у нашій студії. Отже, сьогодні ми говоримо про слух. Наскільки слух важливим є для людини? Будь ласка, хто перший? Давайте я почну. Давайте. Слух – це один з найважливіших відчуттів для нас усіх. Тільки завдяки слуху у маленьких дітей формується мова. Завдяки слуху ми з вами маємо можливість спілкуватися, розуміти мову. В багатьох випадках, коли ми стикаємося з зниженням слуху, люди замикаються в собі, тому що вони втрачають оцю здатність спілкування. Люди працездатного віку можуть навіть втратити свою професію, тому що більшість наших професій на сьогоднішній день пов'язані з мовою, спілкуванням, зі слухом. От, тому не потрібно робити ніякої проблеми. Якщо виникає така ситуація, потрібно відразу звертатися до фахівців. І я думаю, що все буде добре. Добре. Які ознаки є зниження слуху? Щодо ознак зниження слуху, то в першу чергу я хочу сказати, що у людини слух може погіршуватися як дуже стрімко, так і повільно, непомітно для самої неї. Але в будь-якому випадку можна виділити наступні ознаки. По-перше, якщо людина постійно перепитує, це вже свідчить про те, що у людини є зниження слуху. Якщо людині здається, що всі навколо неї говорять дуже тихо, або впівголоса, або так здається, що й бурмочуть під ніс, це не так, це просто зниження слуху. Інколи можуть бути такі ситуації, що люди відчувають шум, дзвін у вухах, і це говорить про зниження слуху. Стосовно такої емоційної сфери, звичайно, що люди із вадами слуху, вони роздратовані, вони нервозні. І їх можна зрозуміти, тому що люди не чують, що інші говорять, і це є дискомфорт своєрідний. Ось саме такі основні ознаки характеризують зниження слуху. Чому в людини знижується слух? З яких причин? Причин зниження слуху існує дуже багато. Найпростіша, скажімо так, навіть найкраща причина – це коли слуховий прохід закупорюється через цірку. Така хвороба лікується дуже швидко, шляхом нескладних маніпуляцій. Також зниження слуху може відбуватися при запальних захворюваннях вуха. І при правильному своєчасному лікуванні цього також вдається нам уникнути. Стосовно тривалої, поступової втрати слуху, це можуть бути умови праці. В умовах шуму і в умовах вібрації це негативно впливає на слух.
можуть зміни бути внаслідок токсичної дії ліків, токсичної дії лікувальних процедур. Також втрата слуху може бути при травмах голови і травмах вуха. Зниження слуху відбувається при таких захворюваннях, як хвороба Мен'єра і при отосклерозі. Пухлини, які розвиваються з слухового нерва, або які розміщуються безпосередньо десь неподалік слухового нерва і спричинюють тиск. От тоді виникає захворювання. Захворювання дуже підступне, тому що воно виникає поступово і непомітно для людини. І людина не відразу розуміє, що з нею відбувається. Чи є вихід з такої ситуації? Так, сьогодні. На сьогоднішній день ми маємо вихід з даної ситуації. І раніше люди рахували, що приглуховатість – це є вирок, на сьогоднішній день – ні, не вирок. Сучасний слуховий апарат здатний допомогти компенсувати роботу слухового нерва, можна так сказати, і компенсувати втрачений слух і повернути нас до світу спілкування і світу звуків. Добре. Існує думка, що слуховий апарат може погіршити слух. Давайте відповім я. Будь ласка. Насправді це не так. Навіть тривале носіння слухового апарату стимулює мозок до праці, до його запуску. Слуховий апарат може зашкодити тільки в наступних випадках. По-перше, якщо людина користується чужим слуховим апаратом. У нас дуже часто приходять люди, десь в когось позичив, десь в когось взяв, невідомо де, і ним користується. Хочу звернути увагу наших глядачів, що цього робити не можна, тому що можна дійсно отримати акустичну травму. Слуховий апарат – це є індивідуальна річ, і він має бути запрограмований тільки фахівцем після відповідного аудіометричного обстеження. Також дуже часто люди користуються такими, як експрес-доставками, поштами, тобто теж купують фактично кота в мішку, не знаючи, що це таке, і наносять собі лише шкоди. Я просто хочу сказати про це, що обстеження і взагалі сам підбір, налаштування – це є складний процес. І це має здійснювати тільки дійсно спеціаліст, який прийшов навчання по аудіометрії. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до наших гостей. Як зберегти гарний слух? Як уникнути проблем зі слухом? Про це і багато іншого сьогодні нам розповідають наші гості. Світлана В'ячеславівна Левчук, педагог з розвитку мовлення, фахівець з реабілітації людей з вадами слуху. І Світлана Вікторівна Репак, лікар-отоларинголог Тернопільської комунальної лікарні номер 3. Багато хто вважає, що слуховий апарат – це крайня міра, що далі вже нікуди. Ні, це вирок, так би мовити, так? Ні, насправді це не так. Багато людей зі зниженим слухом не хочуть довгий час визнавати своєї проблеми. Трапляються навіть вдома конфліктні випадки, хворі звинувачують своїх близьких у тому, що вони нечітко розмовляють. Також можуть звинувачувати і дикторів, що вони нечітко розмовляють в зв'язку з тим, що вони погано починають розуміти телевізор. І на сьогоднішній день втрата слуху – це, як правило, є необоротні зміни. Зміни виникають в звукоприймаючій системі нашого вуха. Значить, нашого організму, виникає загибель волоскових клітин. І лише слуховий апарат може компенсувати роботу цих волоскових клітин. Волоскові клітини в нашому організмі відповідають за сприймання звуків різної частоти. І от коли людина довгий час не отримує інформацію належним чином, належної гучності, можна так сказати, голова відвикає від звуку і втрачається здатність розуміти мову. Чим довше цей процес, тим складніше після того буде проходити адаптація до слухового апарату. Зрозуміло. Мені підказують, що є телефонний дзвінок. З вашого дозволу. Так. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Таке питання. Що потрібно для того, щоб підібрати слуховий апарат? Чи потрібно направлення обов'язково від лікаря? Будь ласка. Може, я відповім. Угу.
Направлення від лікаря не є обов'язковим, хоча якщо ви таке маєте, це дуже добре, це значить, що лікар про вас піклується і приймає правильну позицію. В нас є всі необхідні, скажімо, є все необхідне обладнання для того, щоб ми могли провести діагностику слуху, правильно підібрати і налаштувати слуховий апарат. Тому направлення не є обов'язковим. Дякуємо за дзвінок. Які бувають слухові апарати? Будь ласка. Я відповім. Світлана Вячеславовна, будь ласка. Слухові апарати поділяються в залежності від звучання. Це аналогові і цифрові. Залежно від способу носіння, це є внутрівушні і завушні. От коротесенько я розповім. Що таке внутрівушний апарат? От він виглядає ось таким чином, такий маленький, непомітний. Тому, якщо людина має ваду слуху і не хоче, щоб про цю ваду слуху дізналися оточуючі, можна виготовити ось такий маленький помічник для вух. Але, на жаль, він так вставляється у слуховий прохід і є непомітним. Але, на жаль, такого маленького помічника для вух можна виготовити не для кожного. Тому що, якщо велика втрата слуху, тут потрібна вже така міцніша, сильніша модель. Але є завушні моделі. Ось вони так виглядають. Вони вставляються за вушко. Завушна модель, вона має свої переваги. Ми повернемо? Так. Завушна... так його видно. Так, видно? Добре. Завушна модель має свої переваги. На такій моделі є коліщатку, це регулятор гучності. Тобто можна зробити собі голосніше, тихіше, залежно, як пацієнту потрібно. Також є кнопочка, це є програми, які теж дуже допомагають у спілкуванні. Це такі програми можна використовувати як розмова по телефону, розмова у шумній обстановці, перегляд телебачення і так далі. Але в будь-якому випадку, який апарат підходить для людини, тільки має визначити спеціаліст після аудіометричного обстеження. Тобто самовільно це зробити не можна. Добре. Останнім часом в засобах масової інформації пропонують так звані слухові підсилювачі, тобто прилади, які не потребують ніякого підбору чи налаштування. Так, я відповім. Будь ласка. Дійсно, дуже зараз багато є підсилювачів, до нас часто звертаються люди, але хочу застерегти. Це інструменти, які шкодять здоров'ю. Чому? Чим вони відрізняються? Якщо слуховий апарат дійсно має програму, і він програмується під аудіограму, тобто після обстеження пацієнта, то підсилювач слуху не потрібно налаштовувати. Люди купують їх, вони, звичайно, що в ціні не є дорогі, і підсилюють абсолютно все. І людина таким апаратом, користуючись кілька місяців, відчуває, що вона перестає взагалі чути. Тому вони є надзвичайно шкідливими для здоров'я людини. Може, я ще додам, якщо будь ласка, можна. Будь ласка. Як правило, підсилювачі слуху продають в неавторизованих точках. Як правило, це дається дуже величезна реклама в засобах масової інформації. Після того винаймається квадратний метр площі. Це може бути десь на виставках, на ринках, в таких прохідних місцях. Людина звертається, купує апарат, не отримуючи абсолютно ніякого налаштування, не маючи ніякої гарантії на даний виріб. І після того, як правило, через місяць часу ці підсилювачі перестають працювати, гроші також затрачені, і людина не має куди з цим звернутися. Тому старайтеся уникати такого. Крім того, я ще додам, крім того, що ще можна занести собі шкоди, від них дуже часто виникають і дерматити, і алергічні реакції, тому що з якого вони матеріалу виготовлені, на жаль, невідомо. Тому треба бути дуже обережним цим, так? Нашаль, нам так. Телефонують. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Ваше запитання. Мого батька слуховий апарат постійно свистить. Він скаржиться на головний біль, часом з'являється спотворений звук. Чи це нормально, чи повинно так бути? Як ви? Давайте я розкажу. Значить, свист апарату, тобто свистить не сам апарат. Апарат складається з самого апарату і з внутрішньовушного вкладиша. Вкладиш повинен розміщуватися в слуховому проході дуже щільно, тому що підсилений звук, який пробивається назовні, якраз дає нам цей свист.
Це або неправильно підібраний вкладиш, або неправильно виготовлений вкладиш, якщо він був зроблений по індивідуальному зліпочку, то це свист. На рахунок головного болю це також не повинно бути. Це означає, що слуховий апарат налаштований неправильно. Тільки провівши необхідне обстеження, ми можемо налаштувати правильно слуховий апарат. В нас ми це робимо і стараємося зробити це максимально комфортно для людини. Трапляються випадки, що ми можемо налаштовувати апарат навіть кілька разів. Буває так, що зниження слуху настільки сильне і тривале, що спочатку є потреба виставити апарат в меншій потужності, щоб людина звикала, і тоді поступово через одну, дві, три настроєчки ми добиваємося вже рівня слуху, якого нам потрібно. Добре. Скажіть, будь ласка, користуються апаратами такими і дорослі, і діти. По розмірах як це підбирається? Апарати... Внутрішні, я зрозуміла, виготовляється. Так? Під розмір вуха. А зовнішні? Значить, апарати не поділяються на апарати для дітей і на апарати для дорослих. Апарати поділяються по потужності, тому що втрату різну ми можемо мати і в дитини, і в дорослого. Тому апарати поділяються по потужності. Зрозуміло. Тобто з таким зовнішнім апаратом буде зручно і дитині, і дорослому. Так, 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 так. Добре. Хто саме має підібрати слуховий апарат? Значить, слуховий апарат не обов'язково... Ви похвалили лікаря, нам дзвонила, да, глядачка, і казала, що лікар дав направлення. Добре, якщо не лікар, то має право хтось інший? Не обов'язково це повинен бути лікар або лікар-лор або сурдолог. Тому що навчаючись в медичній академії, я отримала знання по різних патологіях, по лікуванню, по діагностиці. Але жодної інформації, яка стосується підбору і налаштування слухових апаратів, я там не отримала. Необхідні знання ми з Світланою В'ячеславівною отримали і маємо досвід, хоча не дуже великий, але маємо досвід і маємо бажання допомогти нашим пацієнтам. Але крім того, ви ще й лікар-отоларинголог. Так, крім того, я ще працюю лікарем-отоларингологом. І маючи той невеликий досвід, зараз ця професія для мене є дуже захоплива. І стикаюся я зараз з великою кількістю, набагато з більшою кількістю людей з втратою слуху, ніж я раніше працювала на дільниці. От, досить сумно, коли колеги відмовляють пацієнтів від слухового апарату. Не варто такого робити, не варто зволікати. Краще своєчасно звернутися, навіть краще хибний раз звернутися, пересвідчитися, що він вам не потрібний, цей слуховий апарат, і бути спокійним, ніж втратити час і втратити розбірливість мови. Це є найстрашніше. У нас був випадок, один такий випадок був, коли ми не змогли підібрати людині слуховий апарат. Спочатку людина комплексувала довгий час, не хотіла слухового апарату, відмовлялася. І коли діти привели, ми отримали таку ситуацію. Людина каже, я чую, але зрозуміти вас не можу. От, це дуже страшно. Зрозуміло. Як зберегти гарний слух, як уникнути проблем зі слухом? Про це сьогодні ми говоримо у студії програми «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 20. Будь ласка, телефонуйте нам у студію, ставте свої запитання до наших гостей. Слухові апарати потрібні виключно людям похилого віку? Давайте я відповім. На жаль, ні. Ви знаєте, ця проблема стрімко молодіє. Якщо взяти такі останні дослідження, то кожна десята людина має ваду слуху. І якщо взяти всіх слабочуючих людей, то із них тільки 35% – це люди дійсно після 60 років. На жаль, решта – це є молоді люди. І причини тут дуже багато. Вже одні з них говорила моя колега. Хочу зазначити, це дійсно погана екологія, це, можливо, перенесені якісь захворювання, це наслідки антибіотиків. І на сьогоднішній день теж дуже є велика проблема – це є наша молодь і її використання аудіоплеєрів. Ви знаєте, музика – це дуже добре, потрібно слухати музику, але не через аудіоплеєри. Тобто не часто слухати через такі інструменти. Чому? Тому що дійсно відбувається травма слуху. В наш час дуже ще багато і діток маленьких. Дуже багато. На жаль, це проблема, але вона є. Дуже багато недоношених діток, які мають вади слуху. Це дітки, які, можливо, отримали родові травми, турчі інфіковані і так далі. Але є, і кожен раз все більше і більше звертається.
Ви сказали про плеєри. Скажіть, будь ласка, телефони мобільні от, з заведеним навушничком у вухо. Це є шкідливо? Краще не користуватися такими навушничками, тому що це все одно є негативні хвилі, які впливають на наш слух. Все добре, техніка хороша, добре, але уникати. Угу. По можливості уникати навантаження. Що в такому разі відбувається з вухом? Вушко починає отримувати постійно надпорогові подразнення. Угу. Тому старатися використовувати якомога менше. Якщо просто казати, то вушко слабе. Так. Саме зрозуміло. Добре. Ви сказали, Світлана Вячеславовна, що багато дітей мають проблеми зі слухом сьогодні. На що батькам потрібно звернути увагу? Ви знаєте, давайте почнемо від народження дитинки, від немовля. Добре? Добре. Угу. Ви знаєте, ми всі батьки так, дійсно, від народження звертаємо увагу на те, щоб дитинка тримала голівку, щоб дитинка сиділа вчасно, ходила. Але, на жаль, дуже мало батьків звертають увагу на те, як дитинка реагує. Угу. Якщо дитинка не реагує на дверний дзвінок, на телефонний дзвінок, якщо не можна її заспокоїти голосом, її не цікавлять музичні іграшки, то, звичайно, що обов'язково треба звернутися до спеціаліста. Чому відсутні ці ознаки? Якщо дитинці вже, наприклад, рочок, ми всі знаємо, що вона має повертатися на своє ім'я. Вона вже знає, як її звуть. Угу. Якщо відсутня така ознака, то, звичайно, що знову ж таки треба піти і запитати, чому, перевірити, чи все добре із зі слухом. Хочу сказати, що дітки маленькі, вони особливо чутливі. Тому що, кажуть, немає одного органу чуття, набагато чутливіше їхнє тіло. І дуже такий в них набагато розвинутіший вібраційний сигнал. Що це означає? Тобто, якщо, наприклад, дитинка стоїть і позаду неї постукати дуже сильно ногою, така дитинка повернеться. Навіть слабочуюча? Навіть слабочуюча, так. Але повернеться не від того, що вона почула, не від звуку, а від вібрації. Угу. Чи навпаки, наприклад, лежить на ліжечку і теж хтось з батьків дуже голосно постукав по ньому, вона повернеться. Це спрацьовує вібрація. І знаєте, це є дуже такою, таким ніби затуманенням для батьків, тому що, кажуть, реагує ніби, але щось не розмовляє. Правильно, дітки, які мають ваду слуху, вони не можуть розмовляти, тому що вони не чують цього світу. Але вихід з такої ситуації теж є, як і з будь-якою іншою. Вчасне слухопротезування, вчасна адаптація, вчасна реабілітація такої дитинки. І проблем немає. Просто треба дійсно все вчасно зробити. Якщо дитинка вже старша, тобто ходить в садочок чи ходить до школи, теж треба звертати обов'язково увагу на таку дитинку в плані розвитку. Тобто, чи вона спілкується зі своїми ровесниками, як спілкується, чи вона не перепитує їх, чи вона не підвищує так телевізор, що це заважає оточуючим. Тобто, всі ці ознаки теж характеризують, що, можливо, є вада слуху. І треба звернутися до спеціаліста. Добре. Є дзвінок, мені підказують, так? Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи можна у слуховому апараті розмовляти по телефону? Дякую. Я відповім. Можемо двоє. Так, звичайно, що можна розмовляти по телефону. У слуховому апараті є така функція, навіть як розмова по телефону. У спеціальних апаратах це є окрема кнопочка, окреме налаштування. І абсолютно нормально, цілком нормально. Навіть не просто розмовляти по телефону, а чути, що там співбесідник робить. Чи він там ручкою несе родить, чи рукою. Тобто всі такі навіть моменти, можна це все почути. Тобто звичайна людина цього може не чути, звичайно, а людина слухаємо апарату може так, чути. Так, це теж може почути. Так. Добре, дякуємо вам. Чи потрібна адаптація до слухового апарату? Так, адаптація не то, що потрібна, вона є необхідна. Тому що людина, яка мала знижений слух, на довгий час знаходилася в такому, як затиші, можна сказати. Вона не сприймала багатьох звуків такої широкої палітри. І коли ми вдіваємо слуховий апарат, ця палітра якраз таки розширюється. І ми з вами повинні розуміти, що вушко наше є тільки приймачем звуку. А далі звук в нас розуміє головний мозок. І от оцей сигнал, який до нас поступає через вушко, він йде до головного мозку. Це є додаткове навантаження на нервову систему. Тому потрібно починати апарат носити поступово. Угу. В
перший день ми рекомендуємо одягати слуховий апарат на одну годинку. Після того робимо перерву і наступний раз одягаємо на годинку ввечері. Це все робиться в звичайній домашній тихій обстановці, без сторонніх звуків. На наступний день ми вже збільшуємо період носіння слухового апарату до 2-3 годин. Проміжок ми робимо менший, можемо зробити 3-4 таких підходи. І от поступово протягом 10 днів, декого це займає до 2 тижнів, ми звикаємо до того, що ми цілий день можемо знаходитися в слуховому апараті в домашній тихій обстановці. Коли ми вже до цього звикли, тільки після того ми з вами можемо виходити на вулицю. На вулиці нас оточує багато стороннього шуму. Це є і транспорт, це є птахи, сусіди зі своїми звуками. Тобто дуже багато звуків, які абсолютно нормально сприймає здорова людина, на них не реагуючи, просто сприймаючи як фоновий шум. Людина з втратою слуху на них реагує гостріше, тому що довгий час вона була позбавлена цього, і це дає таке додаткове навантаження. От, коли людина вже звикла до апарату, тоді старатися носити апарат постійно, тому що чим довше людина буде носити слуховий апарат, тим краще буде відновлюватися розбірливість мови, і тим краще людина буде розуміти мову. І замітні покращення такі люди починають відчувати вже приблизно через 5 тижнів, близько 2 місяців. Відразу покращення не відбудеться. Відразу не думайте, що як ви тільки вділи слуховий апарат, відразу ви починаєте все чути і розуміти так, як зазвичай. Досить часто у старшому віці ми стикаємося з тим, що страждає втрата високих частот звуків. От, а це якраз є свистячі, шиплячі звуки. І коли ми налаштовуємо слуховий апарат, голос може набувати такого металевого відтінку, тому що довгий час людина цих звуків не дочувала. Потрібно звикати до свого голосу, спілкуватися з близькими, слухати телевізор. От стосовно телевізора, починати дивитися потрібно краще з новин. Там, де диктор, в дикторів, як правило, чітка дикція, гарно поставлений голос, і людям з зниженим слухом легше розуміти мову диктора. Просити своїх родичів розмовляти, не стидатися, перепитати якесь слово, яке ви погано зрозуміли, тому що співрозмовник вам, повторюючи це слово кілька разів, дає змогу, щоб ваш головний мозок закарбував собі. І наступний раз, коли людина відчуває це слово, вона вже може його зрозуміти. Зрозуміло. Є дзвінок, так? Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, стареча глухота передається по спадковості? По якій лінії, який відсоток? Саме стареча глухота, кажуть, чи передається? Будь ласка. Світлана Вікторівна? Так, давайте я скажу. Нейросенсорна приглуховатість, значить, вікові зміни, вона не стосується лінії чоловічої чи жіночої. Є схильність у всіх, і в чоловіків, і в жінок. Йде загибель волоскових клітин. І це є практично у всіх нас, просто не всі виявляють цю проблему. Але проблема є в 90% людей вікових змін. Добре. Відповідаючи на запитання про діток, про глухоту дітей, ви сказали, що може дитинка народитися з вадою слуху, там торч інфекція у матерісі. У людей з вадами слуху, у тата і мами, може народитися здорова дитина? Так, звичайно. Звичайно, що може. У нас навіть є такий випадок. Є сім'я слабочуючих, мама слабочуюча, тата трошечки більше зниження слуху. Але вони мають цілком здорових двоє дівчаток. Дуже хороших. Дуже хороших. І діти, я так от питаюся їх, а як ж ви з ними спілкуєтеся? Діти розуміють, що батьки не чують. Це прекрасно. І от коли ми налаштовували батькам апарати, вони так хвилюються, переживають. Мама, ти чуєш? Боже, як добре, що ти чуєш. Тому не факт, якщо батьки не чуючі, що народяться обов'язково дітки. Так само, як і не факт, коли здорова сім'я і чомусь народжуються дітки із вадою слуху. Тобто, але випадки є різні. Запитання до лікаря. А такі діти в такій сім'ї мають споглядатися у лікаря постійно? Так, такі дітки повинні бути обстежені обов'язково. Я ще хочу сказати... А час від часу вони мусять ходити до лікаря, перевіряти слух? Спочатку, коли дитинка народжується, в обов'язковому порядку всі дітки обстежуються.
Після того наступне таке планове велике обстеження ми маємо, коли дитинка оформляється в дитячий садок. Наступне, коли ми йдемо до школи. Шкільні медогляди також дають можливість визначити. Якщо батьки мають таку ваду, вони своїх дітей тягнуть по лікарях відразу. Хто з тим стикнувся, то вони вже вирішують краще лишній раз грюкнути чимось, коли дитина спить і побачити, що вона здригнулася, ніж забезпечити тихий, спокійний сон дитині. Це так вже з досвіду вам скажу. А на рахунок діток, за які говорила Світлана, ще скажу, вони дуже терплячі, дуже хороші. Коли батькам налаштовувалися апарати, вони сиділи за столиком, грюкали різними іграшками. Мама, ти такий звук чуєш. Дуже хороша сім'я і дуже хороші дітки. Приємно це чути. Наразі вам дякую. Нашим глядачам нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі ТВ4 час реклами, але спершу я хочу запропонувати до вашої уваги надзвичайно корисну інформацію від лікувально-діагностичного центру «РОМЕД». Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РОМЕД Т». Здоров'я починається з діагностики. Листи – це захворювання, котрі спричиняються паразитичними гельмінтами та їх личинками. На сьогоднішній день гельмінти є надзвичайно поширеним явищем. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила, що понад 1 мільярда людей в цілому світі є інфікована саме паразитами. Різних типів. Паразити – це є універсальне захворювання, котре інфікує в більшості як дітей, так і доросле покоління. Головні симптоми – це те, що людини спричинюються різні алергічні реакції, висипки, збільшення печінки, біль в печінці, порушення роботи кишечника, шлунку, гастрити, виразки навіть інколи шлунку, а також пневмонії, бронхіти, інколи навіть епілепсія, втрата зору, косоокість і так далі. Отже, які найпоширеніші види гельмінтів? Лямбліоз. Спричиняють такий вид паразитів, як лямблії. Передається через їжу, через немиті овочі, через немиті фрукти, через ті продукти, котрі ми знаємо, що ми отримуємо з ґрунту. Личинки, як правило, осідають на цих овочах, фруктах, а пізніше, якщо ми недобре піддали термальній обробці або недобре вимили, потрапляють вже всередину організму людини. Чим вони є небезпечні? Це тим, що вони, як правило, будова така, що вони мають можливість чіплятись за стінки кишечника і харчуватися поживними речовинами організму людини. Відтоді отримуємо таку ситуацію. Гельмінти отримують всі поживні речовини в організмі людини, вони їх забирають, а небезпечні є тим, що віддають у середовище організму людини токсичні випорушення або речовини. Так? Організм людини починає хворіти, отримувати інтоксикацію, котра впливає практично на всі системи організму. І потрапляючи через кров, йдуть до всіх органів. Аскаридоз є надзвичайно небезпечне, також гельмінтозне захворювання, котре, як правило, передається через немиті овочі, фрукти, з ґрунту, може передаватися мухами, тому що доведено, що саме на лапках мух переносяться личинки паразитів. Потрапляючи всередину середовища організму людини, вони, як правило, поселяються як в тонкому кишечнику, а також можуть поселятися практично в всіх органах. Починаючи від кровоносної системи, котрою вони переносяться, також в печінці, можуть поселятися в бронхах, викликаючи пневмонію, бронхіти, кашель, поселятися в мозку людини інколи, також поселяються в м'язах, в суглобах, скрізь. Дається можливість. Що це спричинює? Спричинює важкі захворювання, отруйність організму, і якщо вчасно їх не діагностувати, якщо вчасно не приступити до медикаментозного лікування, то аскаридоз може навіть призводити до летальних, тобто смертельних випадків. Ехінокок – одне із найнебезпечніших захворювань паразитарних гельмінтів. Як правило, джерелом ехінококу є домашні улюбленці – собаки, коти. Ехінокок є надзвичайно небезпечний, тому що він швидко, по-перше, розповсюджується по організму і може мати летальний випадок для організму людини. Токсокароз – як правило, потрапляє як з їжею, так і від наших домашніх улюбленців.
Тобто токсокари, як правило, личинки можуть знаходитись на шерсті наших домашніх улюбленців, собак і кішок. Личинки токсокарів, потрапляючи в організм людини, з кров'ю, потоками кров'ю селяться абсолютно в всіх органах людини. Починаючи від мозку, спричинюючи нервозність, спричинюючи епілепсію та захворювання центральної нервової системи. Селяться в очах, поселяючись в печінці, поселяючись у м'язах, поселяючись у шлунку, поселяючись в тонкому кишечнику, поселяючись навіть у легенях, спричинюючи бронхіти, пневмонію, інколи навіть іще гірші захворювання. Поселяючись у серці, спричинюють аритмію серцевої системи, а також навіть можуть призводити до і летальних випадків. Тобто, шановні тернополяни, я вас закликаю до того, щоб хоча б двічі на рік проходити обов'язкове дослідження на наявність гельмінтів в організмі людини. Саме наша лабораторія пропонує дослідження антитіл до лямблі, до токсокарів, до ехінококу, до аскарид, до трихінел. Це саме є поширені і небезпечні гельмінти, котрі впливають на життєдайність організму не лише дитини, а й дорослої людини. І особливу увагу я прошу звернути тим людям в домашніх умовах, в кого перебувають ваші домашні улюбленці. Не нехтуйте своїм здоров'ям, проходьте дослідження, тому що лише в лабораторних дослідженнях визначають наявність цих гельмінтів в організмі, і вчасно дослідити ми можемо приступити до медикаментозного лікування і позбутися цієї захворювання. Тому я вас прошу не нехтувати своїм здоров'ям, звертатись в лабораторію, проходити дослідження. У нас є комплексні дослідження, котрі знижують вартість даних досліджень 20-30%. І ваше здоров'я в ваших руках. Пам'ятайте про це і дбайте про нього. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я» і працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до наших гостей. Як зберегти гарний слух? Як уникнути проблем зі слухом? Про це і багато іншого вам сьогодні розповідають наші гості. Левчук Світлана В'ячеславівна, педагог з розвитку мовлення, фахівець з реабілітації людей з вадами слуху та Репак Світлана Вікторівна, лікар-отоларинголог Тернопільської комунальної лікарні номер 3. Нагадаю, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Дорогі наші лікарі, як повинна проходити адаптація до слухового апарата у дітей? Звичайно, що у дітей адаптація до слухового апарату проходить важче, ніж у дорослого. Безперечно. Якщо дорослий розуміє, що таке слуховий апарат, для чого він потрібен, то дитинці це важко пояснити. Але можливо. Коли дитинка розуміє, що вона чує, вона сама просить маму одягнути цей слуховий апарат. А коли лягає спати, то вона навпаки хоче, що коли вона засне, після цього її знімати. Звичайно, що адаптація проходить такий довготривалий, це важкий процес, хочу зазначити, але можливий процес. Тут треба терпіння, звичайно, що батьків. Найперше, так, терпіння батьків, тому що вони мають зрозуміти ту дитинку, що це таке для неї. Відкривається світ звуків, співають пташки, розумієте? Але це треба зробити тільки разом із педагогом. Угу. Тобто, тому що тут є певне навчання. Навчання є непросте, є складне. Починається воно з таких елементарних основ, як слухання. Навчається дитинку слухати, а потім навчається розвиткові мови. Як я вже говорила, що дітки, які мають ваду слуху, звичайно, що вони не говорять, не розмовляють. Але коли дитинка одягає слуховий апарат, до нього адаптовується, починаються перші звуки, починаються перші слова. І батьків, яких дійсно дітки від народження глухими, це побачити ці речі дуже-дуже приємно, тому що дитина сказала перший раз мама, перший раз тата і так далі. Тобто це можливо. Такі дітки, якщо з ними дійсно займатися, дійсно їх правильно реабілітувати, ходять в масові садочки, тобто навчаються в звичайній школі. В звичайній школі, звичайно, що вони відчувають, що вони потрібні людям, що вони такі самі, як і всі.
Тобто їх не треба відокремлювати якусь окрему групу, що ніби вони мають ваду. Вони є природніми, вони є хорошими. Просто до цього треба дійсно підійти з таким правильним, розумієте, з такою правильною позицією і займатися. Виконувати настанови сурдопедагога в першу чергу. Нам телефонують, послухаємо глядача. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка. Я б хотіла своїй мамі придбати слуховий апарат. Чи не могли б порадити такий кращий, бо я щось трошки так сумніваюся. Будь ласка. Давайте я розкажу. Заочно апарат придбати неможливо. Потрібно вашу маму записати на консультацію до нас. Значить, ми зможемо провести обстеження мами, визначити, яка є втрата слуху, на яких частотах, наскільки сильна втрата. Після того ми підбираємо кілька моделей апаратів, які підходять на втрату слуху вашої мами. Після того міряються апарати. Міряємо безліч апаратів, тому що наявно в нас є близько 100 моделей, зареєстрованих на сьогоднішній день в Україні. От, і вже тільки ваша мама може відчути, в якому апараті їй краще. Не можна підбирати апарат заочно. Можливо, ви зекономите якусь сотню гривень, замовивши апарат через інтернет, але налаштування не змінить. Бували випадки в нас, що приходили пацієнти, які придбали апарат по інтернету, зекономивши кошти. Незначну суму коштів, тому що неможливо, щоб апарати були набагато дешевші. Після того шукають, хто б міг налаштувати цей слуховий апарат, не маючи абсолютно ніякої гарантії на даний апарат, на даний виріб. І, як правило, цей апарат заочно підібраний неправильно на ту втрату слуху. Так що не варто тратити час і кошти. Краще приходьте до нас, ми вам допоможемо. Добре. На що варто звернути увагу, купуючи слуховий апарат? Ми з вами повинні розуміти, що слуховий апарат на сьогоднішній день – це є маленький комп'ютер. Так. От, і йому також потрібне програмне забезпечення, потрібний технічний супровід, потрібне оце налаштування слухового апарату, про яке я говорила. І ви повинні звернутися в фірму, яка вам зможе це забезпечити. Також про широкий вибір слухових апаратів. От, маленькі фірми, які існують на ринку не тривалий час, як правило, не мають лінійки апаратів. Вони можуть вам запропонувати одну-дві модельки поміряти, і ви не зможете правильно оцінити якість апарату, який вам підходить. В нас ви маєте можливість поміряти дуже велику кількість апаратів і вибрати для себе, що є потрібно. Також апарат вимагає гарантійного обслуговування, після гарантійного обслуговування. Також ми стикнулися зараз з такою проблемою, до нас звертаються люди, які мають апарати, куплені в інших місцях, є поламані, і вони не мають куди звернутися з своєю проблемою. Ми обслуговуємо апарати лише, які придбані в нас. Зрозуміло. Придбала людина апарат, користується апаратом. Як правильно доглядати за слуховим апаратом? Будь ласка. Я відповім. Коли людина купує слуховий апарат, до нього обов'язково дається коробка. Так. І дуже часто до нас приходять, виймає апарат з кишені. Хочу сказати, що цього робити не можна. Після того, як людина користується цим апаратом цілий день, ввечері потрібно його зняти і обов'язково положити в цю коробочку. Тобто, наголошу, не в кишеню, не на стіл, а в коробочку. Потрібно від'єднати батарейний відсік. Крім цього, на протязі цілого дня вухо потіє, і у апараті теж може бути краплі поту. Тому треба використовувати спеціальні засоби. Це є і таблетки для сушки. Тобто в коробочку кладемо апарат, і обов'язково поруч має лежати ця таблетка для сушіння апарату. Ту таблетку можна придбати в будь-якій аптеці? Ні. В аптецях, на жаль, не можна їх придбати, тільки у спеціалізованих магазинах. Крім того, що за самим апаратом треба доглядати і за вкладишем. Тому що апарат з'єднується з вкладишем і лише тоді встановлюється у вухо. Звичайно, що вкладиш постійно перебуває у вусі, а відповідно, що у вусі виділяється сірка, після того він забруднюється. Це нормально, але є своя косметика. Це і спреї спеціальні, це і розчини, і таблетки для миття вкладишів. Все це треба використовувати в комплексі.
Також хочу зазначити, що ми радимо своїм пацієнтам обов'язково хоча б раз або найкраще двічі на рік давати апарат на чистку. Чому? Тому що, наприклад, така зовнішня модель, завушна модель, вона постійно перебуває в контакті. Тобто якийсь бруд, пилюка, осідай на ньому. Майстер гарно це все почистить, ну, косметичну, таки зробить таку косметичну чистку, і апарат набагато довше служить. Це багато часу займає? Чи це просто при це людині, не... яка користується? Це людина, яка користується, обов'язково це треба робити так, слуховим апаратом. Добре. Ви сказали, почали говорити про те, що треба від'єднати елемент живлення. Так. Які елементи живлення використовують у слухових апаратах? Значить, сучасні слухові апарати працюють від батарей повітряно-цинкового типу. Коли ми дивимося на такі батареєчки, ми завжди можемо бачити, що кожна наклеєчка має на собі наліпку. При покупці таких елементів живлення ми також повинні звертати увагу на термін придатності. Краще, щоб він був якомога довший, тому що якщо закінчується термін придатності батарейок, там залишається місяць-два, вони можуть менше часу вам прослужити. Коли ми знімаємо наклеєчку з батарейки, ми повинні поставити її на стіл для того, щоб батарейка вступила в контакт з повітрям і активувала свою роботу. Через 1-2 хвилинки ми можемо вставляти батареєчку в слуховий апарат. Такі батарейки дають достатньо потужності для роботи слухового апарату. І вони мають таку досить сильну перевагу, вони не окислюють елементи слухового апарату, вони не течуть. Це може спостерігатися в літієвих батареях, от вони заборонені. Заборонені інші елементи живлення. Спочатку ми не рекомендували, але стикнулися з такою проблемою, що люди, економлячи 1 гривню, псують дорогі апарати. Зрозуміло. Нам телефонують. Будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Я хотів би вас запитатися. Я дзвоню з Кам'янецького району, села Нові Олексни. Моя мати – дитина війни. І я хотів би знати, чи безкоштовно надають слухові апарати, чи не надають для дітей війни. Будь ласка. Дякую за запитання. Значить, в нас є приватна організація, і безкоштовних апаратів у нас немає, на жаль. Але ми завжди стараємося війти в ситуації різні, і індивідуальні знижки існують. Дякуємо за запитання. Ми продовжуємо нашу програму. Хвороби носа і носоглотки порушують функцію вуха? Порушується спочатку функція слухової труби. Ну, якщо так трошки заглибитися в анатомію, ззовні маємо вушну раковину, далі є слуховий прохід, і вушко відмежовується барабанною перетинкою ззовні, а всередину вушко відкривається слуховою трубою в носоглотку. Слухова труба по своїй будові має зовсім маленький просвіт, лише 3 мм. За допомогою слухової труби у вусі внутрішньому вирівнюється тиск з навколишнім середовищем. Коли виникають будь-які запальні зміни в носі чи в глотці, тобто це може бути і вірусне якесь захворювання, виникає набряк тканини. Ось цей набряк поширюється на вічко слухової труби, і ця труба закривається. Таким чином порушується функція слухової труби. Тиск всередині вушку не вирівнюється з тиском в навколишньому середовищі. Люди можуть скаржитися на закладеність вуха, відчуття голови як барабані. Такі ж відчуття ми можемо спостерігати при підйомі на висоту в гори, також закривається оцей клапан, чи при польоті в літаку, чи навпаки, коли ми опускаємося вниз, ці перепади тиску ми відчуваємо так само при порушенні функції слухової труби. Коли виникає це порушення, тоді виходить з ладу і саме наше вушко, воно перестає вентилюватися, перестає відходити слизь, що вушко, і це навіть може призвести до виникнення запалення вуха. Добре. Отакі неліковані такі речі можуть призвести до зниження слуху, до глухоти, власне? Ні, як правило, запалення слухової труби не виникає з якого зниження слуху. Як правило, люди приходять, звертаються. Як не звертаються? Переболіло і переболіло. Відновлюється функція. Зникає набряк, зникає причина, яка призвела до того, скажімо, зникає у нас вірусне захворювання, і функція слухової труби відновлюється. Нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора.
На жаль, дзвінок, мені підказують, що зірвався дзвінок, але мама питала, як правильно крапати у вухо крапельки дитині. А значить, перш за все, не можна капати. Капельки до вуха холодні. Капельки попередньо потрібно обов'язково зігріти до температури тіла. Для цього ми можемо використати і руки, і батарею, і склянку з теплою водичкою. Голова нахиляється на бік, крапельки закапуються до вушка. І після того можна легенько натиснути на козелочок. В такому положенні голівку слід утримати протягом хвилинки-двох. Тоді можемо капати інше вушко. Вушко закривається ваткою. Добре. Побутує думка, що крапати краплі в саме вухо – це не є добре. Краще крапнути на ваточку і покласти в вушко. Лікарі, будь ласка, ваша думка. Значить, слуховий хід є досить, не маленький. І ватку ми не можемо всунути досить глибоко, і ліки не попадуть на барабанну перетинку і не будуть на неї безпосередньо діяти. Краще таки закапати, а після того вушко закривати ваткою. Тоді будемо мати безпосередній вплив ліків на вушко. Добре. Чи можна гріти вухо? Ясна річ, коли є запалення ось. Ні, гріти вушко не можна. Спочатку ви повинні проконсультуватися з лікарем, тому що вушко – це такий орган, що самостійно побачити, що відбувається всередині, неможливо. Не важко, а взагалі неможливо. Коли за барабанною перетинкою в нас вже є секрет, це може побачити тільки лікар, за допомогою гріття ми можемо його перевести в гній. Це буде набагато гірша ситуація, коли ми будемо вушко не гріти. Обов'язково звертатися до спеціаліста. Я вам дуже дякую. Добігає кінця наша програма. Успіхів вам. Приходьте до нас знову. Дякую. Я дякую телеглядачам за увагу до нашої програми. Нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ще раз дякую за дзвінки, за увагу до програми і бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.